Справу так званих куликовців Сергія Долженкова та росіянина Євгена Мефьодова почнуть розглядати заново у Центральному районному суді Миколаєва. Йдеться про організований у 2014 році автопробіг Одеса-Миколаїв, у якому прокуратура вбачає підрив конституційного ладу та посягнення на територіальну цілісність. Процес почнеться знову через те, що нова суддя вирішила не продовжувати розгляд на тому, де зупинився попередній суддя. Проти цього рішення були обвинувачені та їх захисники. Нагадаю, що у вересні 2017 року Ілічівський міський суд виправдав усіх фігурантів справи 2 травня. Проте одразу після цього у залі суду СБУ затримала Долженкова та Мефьодова за іншою справою за організацією автопробігу. Саме їх слідство вважає головними організаторами антимайдану в Одесі під час трагічних подій 2014 року.